площі Театральній вінничани сьогодні могли безкоштовно здати кров, а також пройти тест на ВІЛ-інфекцію. На Парижі працювала спеціальна мобільна амбулаторія. Акцію, яка розпочалася о 12-й годині дня, присвятили до Міжнародного дня боротьби зі СНІДом. Наш репортер Роман Гах продовжить тему. У цю неділю, 1 грудня, відзначатимуть Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Напередодні цієї дати на площі Театральній організували акцію. Ось у цій машині усі бажаючі могли здати тест на ВІЛ-інфекцію. Вінничанин Анатолій Гусак – один з тих, хто скористався послугами мобільної амбулаторії. За його словами, кров для тесту на ВІЛ-інфекцію він здає не вперше. Зараз таке время, що не можна нікому довіряти просто. І здавати кров – це для себе, щоб знати свій статус. Це тут... Нема нічого такого страшного. Звичайна процедура забору крові. Приходить людина, лікар-психолог консультує, написує направлення, людина сідає і звичайно набирає кров з вени в кількості 4 мл і капає на швидкий тест. Швидкий тест дає ймовірність 98%. Тобто, щоб 100% був вірний результат, ми його проводимо в нас в центрі СНІДу. Тобто, на другий день ми веземо кров і там робиться аналіз. За статистикою, в Україні щорічно виявляють понад 20 тисяч ВІЛ-інфікованих. Наразі на Вінниччині зареєстровано близько 3,5 тисяч людей, хворих на СНІД. Саме головне, щоб ми чітко розуміли, в Україні і так само на теренах нашого регіону головний шлях передачі ВІЛ-інфекції – це статевий шлях. Тобто, більше 60% всіх нових випадків ВІЛ-інфікування вони пов'язані зі статевим шляхом. Тобто або безпечна, або небезпечна поведінка. Акція на Театральній площі тривала з 12 до 18 години. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».